вогняна ніч видалася у російській Тульській та Тамбовській областях. Там зачепило найцінніше – спиртзаводи. На додачу горіло і у Воронезькому регіоні. У Сумі заділо одразу три підприємства «Росспиртпрому» і один завод. Чому саме такі об'єкти стали цього разу мішенню, розповім далі у випуску на каналі «Сій час». Ви ж одразу підписуйтесь, і ми починаємо. У ніч на 22 жовтня переполошилася вся Тульська область Росії. Жителі Єфремова пробудилися від гучних вибухів, які почалися близько третьої ночі. Це вже второй взрив позвонив. Місто освітило полум'я, але спочатку очевидці не могли зрозуміти, що саме горить. Чи то сталася атака на ТЕЦ, чи то завод синтетичного каучуку. Вирували одні емоції. Увага на екран. Влада спочатку нічого не коментувала, а потім нарешті прокинувся і губернатор Дмитрій Міляєв. Він підтвердив, що внаслідок дронової атаки постраждали приміщення Єфремівського спиртзаводу і спиртзаводу у селі Лужківський Суворівського району. Каже, нібито за попередньою інформацією постраждалих немає. Тактику дронів пояснив речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Брачук. Давайте слухати. Дуже раненько сьогодні Медведєва. Зрозуміло, який варіант він обере. Три версії, куди могли прилетіти українські бойові комарі. Це настільки близько там все по геолокації, що, сподіваюся, два спиртзаводи. Тим часом вогника піддали і в Тамбовській області. Неприємність сталася у селищі Розказова. Там розташоване російський завод «Біохім». Ближче до ранку горіння вдалося приборкати, а все знову ж таки через дрони, які обрали для себе точний маршрут. Це підприємство грає значну роль для економіки і промисловості Росії. Воно виробляє продукцію стратегічного значення для держави-агресорки, включаючи різні види етилового спирту, що важливо для оборонного та аерокосмічного комплексів, атомної промисловості та інших ключових галузей. Свою сировину «Біохім» постачає у ще понад 500 підприємств Росії. Від оборонки та військово-морських сил до управління справами президента РФ і багатьох науково-дослідних інститутів. Отже, загалом бахнуло по трьох підприємствах «Росспиртпрома». Керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко пояснює, це все воєнні об'єкти, попри замаскованість під щось інше. Спиртзаводи у Росії використовуються для виготовлення не тільки спирту, а й палив для воєнних потреб і вибухових речовин. Тому вони і атакуються. Крім того, місцеві поскаржилися на пожежу на одному із підприємств у Воронезькій області Росії. Це вже четверта за ніч. Тамтешній чиновник Гусєв повідомив, що БПЛА був придушений, але упав на будівлю промислового цеху, пошкодивши його. Виник невеликий спалах на одному поверсі будівлі. Тимчасово закривали аеропорт у Нижньому Новгороді. Там запровадили план килим через загрозу атаки дронів вранці вівторка. За даними Росавіації, вже всі обмеження зняті. Тим часом довелося попрацювати ППО і на Брянщині. Невідомі БПЛА атакували Суземський район. Частково пошкоджено покрівлю нежитлової будівлі та котельні. Постраждалих, як стверджує російська влада, немає. Усього ж, відповідно до звіту Міноборони РФ, 18 безпілотників знищено над регіонами Росії із 21 на 22 жовтня. 11 БПЛА над територією Брянської області, 3 над Білгородщиною, 2 над Курщиною та по одному над територіями Тульського та Орловського регіонів. Це були кадри роботи Білгородської протиповітряної оборони. Як бачимо, знову спрацювали на відмінно в лапках зі знаком мінус. Ну а як вам така ранкова бавовна? Діліться враженнями у коментарях. Також підписуйтесь на канал «Сій час» і до нових зустрічей. Ранок у російському Білгороді починається не з кави. Вибухи та гамір розбудили тамтешніх жителів. Знову ворожа ППО спрацювала не туди. Над будинками піднімаються стовпи диму. На Брянщині ліквідували путінську шишку. Тим часом у анексованому Криму – ракетна небезпека. Що відбувається, розкажу і покажу далі у випуску. Підпишіться і до справи.
Із самого ранку 21 жовтня російське місто Білгород – бавовниць. І в самому обласному центрі на околицях оголосили тривогу через ракетну небезпеку. Згодом пролунали вибухи. Звуки настільки гучні, що аж дрижали вікна. Ось, що вдалося зафіксувати очевидцям на камери. У небі люди побачили характерні сліди, як після роботи протиповітряної оборони. А над горизонтом почав здійматися густий клуб диму. Неясно, як там відпрацювала ворожа протиповітряна оборона, але наслідки, як то кажуть, на обличчя. Відповідно до повідомлення губернатора В'ячеслава Гладкова, на відео горить житловий будинок на околиці Білгорода. Візуально, як то кажуть місцеві, у районі супутника. На місце прибули пожежні та спецслужби. Загорання вже ліквідовано. Такий вигляд, як на відео, цей дім має тепер. Ще один приліт зафіксували на вулиці Магістральній. Винесло частину паркану, яка гепнулася на землю. На місці прильоту вирва діаметром не менше 1 метра. Унаслідок ранкових атак Білгорода та регіону є постраждалі. Жінці посікло руки, пошкоджено скління квартири у 1-му багатоквартирному будинку, у 22 приватних домах вибиті вікна та посічені покрівлі. У Білгородському районі у селищі Майський у приватному будинку посічено фасад, у селищі Головине біля легкового автомобіля вибило лобове скло. У місті Шебекіно в домоволодінні пошкоджено скління, пробитий дах. Також з'явилися повідомлення про спалах приватного будинку. Пожежні виїхали на місце. У селі Нова та Волжанка отримали поранення 3 мирні жителі. У 1 чоловіка – осколкові поранення руки та ноги, у 2-го – осколкові поранення ноги. У жінки – мінно-вибухова травма та поранення кінцівки. Ще один травмований, за даними Гладкова, у районі села Муром Шебекінського міського округу. Там дрон-камікадзе атакував легковий автомобіль, поранено водія. Чомусь Білгородщину забули врахувати до звіту Міноборони РФ, але всього, якщо вірити цьому ж звіту відомства, за ніч ППО перехопила та знищила 18 безпілотних літальних апаратів. 11 БПЛА над територією Ростовської області, 4 над територією Бирянської області, 2 над Курщиною і 1 над територією Орловської області. Але не все це заслуга ППО. На Ростовщині один із апаратів не долетів і завис на дротах у місті Азов. Тепер у місцевих мешканців немає світла, всю вулицю очепили, а у місті навіть оголосили евакуацію. Неспокійно не лише у самій Росії, як по будильнику, о 8 годині ранку понеділка жителів тимчасово окупованого Криму підкинуло з ліжок сигналом про ракетну небезпеку. Місцеві канали писали навіть про імовірність пусків протикорабельних ракет «Нептун». Однак в той же час самі загарбники випускали із півострова ракети у напрямку материкової України. Сліди бачили поряд із Сімферополем, а також із Євпаторії. На завершення випуску не менш гучна новина. Днем раніше, 20 жовтня, під Брянськом у Росії було знайдено тіло начальника авіаційної ескадрильї ВКС РФ Дмитрія Галенкова. Про це повідомили у ГУР. Галенков був пілотом 52-го важкого бомбардувального авіаполку ВКС Російської Федерації із військової частини 33-310, який базувався на аеродромі Шайковка і має неозброєні бомбардувальники Ту-22М3. Воєнний злочинець був причетний до найбільш цинічних ударів армії агресора по Україні, зокрема ракетних обстрілів по ТРЦ «Амстор» у Кременчуці 27 червня 2022 року. Унаслідок воєнного злочину тоді, нагадаю, загинуло 22 людини. Десятки мирних мешканців отримали поранення. Також Голянков відповідальний за ракетний удар по житловому будинку у Дніпрі 14 січня 2023 року, коли загинуло 46 цивільних українців, серед них 6 дітей. Власне, так буде і з кожним, хто вирішить полізти зі злими намірами на наші території.
Якщо згодні, ставте вподобайки. Також закликаю підписатися на канал «Цей час», аби не пропускати нових випусків. Далі більше.